Перша гра, перша перемога. В неділю на центральній футбольній арені міста відбувся по-справжньому історичний футбольний матч. В першому турі чемпіонату України другої ліги зійшлися Хмельницьке Поділля та Миколаївський Суднобудівник. Шанси забити гол у першій половині зустрічі мали як і наша, так і команда суперника. Але численні атаки результату так і не принесли. Натомість другий тайм став і результативним, і більш напруженим. Два влучних удара гравців Поділля змусили голкіпера суперника діставати м'яч з рамки своїх воріт. Як каже тренер нашої команди, установку на гру футболісти виконали, але працювати будуть і над помилками. Тому як гості також мали шанси на взяття воріт. Давно не було футболу в місті, грали першим номером. Да, ну, була установка грати першим номером і спробувати виграти ігру. Не без помилок, правда, але це дорослий футбол, є куди рухатися, роботи не почати край, хороші. Емоції від футболу, від самої гри були і позитивні моменти, були і трошечки, як то кажуть, помилки. Але саме головне, що ми взяли 3 очка. Будемо рухатись далі в цьому направленні. Через кілька років футбольної паузи наше місто знову відчуло атмосферу професійного футболу. І як показав перший матч, команда може демонструвати позитивний результат. А підтримувати її були готові тисячі вболівальників. На першому матчі підтримка 12-го гравця була неймовірною. Подивитися та повболівати за команду прийшло майже 5 тисяч глядачів. Як переконують гравці і тренер, грали, аби не розчарувати вболівальників. Дякую всім, хто до цього діла причетний, президентову клубу, нашим болівщикам, які нам устроили хорошу підтримку. Це дуже приємно було, що стільки вболівальників прийшло. Ми надіялись на них, з їхньою підтримкою ми здобули цю перемогу. Якби не вони, ми б напевно би не перемогли. А так, з їхньою підтримкою, ця атмосфера, це дуже підтримує вдома ще. Дякую вболівальникам нашим, що завдяки їм ми перемогли цю гру. Про шалену підтримку трибун говорив і спортивний директор Миколаївського футбольного клубу. За його словами, команда грала як могла, але хмельницькі хлопці були сильнішими, тому й отримали перемогу. В принципі, все, що ми від них требували, зараз вони зробили те, що дійсно можуть. Команда сильніше, грати поки не може. Ну, це временно. Хочу сказати, що как можно было играть, когда, например, такой прекрасный стадион, столько болельщиков, просто молодцы. Я рад за вас, реально рад. Розвиток футболу на Хмельниччині – це справжній прорив, який дозволить зацікавити більше підростаючого покоління і тим самим зробить націю здоровішою та сильнішою. Коли є професійні команди, я думаю, що це завжди плюс. І це, по-перше, є розвиток. По-перше, розвиток для дитячо-юнацького футболу, тому що вони мають куди йти. Це є вже професійна команда. Вони діло в тім, що, мабуть, досить багато дітей у нас губиться, коли вони закінчують дитячо-юнацьку школу, це 17 років. І десь до 19 років, коли немає такого переходу, якщо є команда другої ліги, я думаю, це буде перспектива для цих дітей. Тепер на Поділля чекає другий тур, в якому хмельничани зіграють на виїзді проти футбольного клубу «Балкани» з Одеської області. Наступна домашня гра відбудеться вже 5 серпня проти Запорізького «Металурга». Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».